Сьогодні у випуску. Небачена жорстокість. На цвинтарі в Нововолинську хтось катує тварин. Зброя, бурштин, наркотики. Результат обшуку в сараї 33-річного ківерчанина. Ударом відкинули на іншу автівку. У Володимирі збили 16-річну дівчину. На цвинтарі у Нововолинську хтось катує і вбиває тварин. Ще з початку вересня на кладовищі місцеві почали помічати різні окультні речі. Там невідомі розкладали свічки та малювали містичні малюнки на асфальті. А нещодавно закатували та вбили собаку на кличку Лорд, що мешкав в хаті поблизу. Невдовзі стало відомо про ще одне звірство. Біля кладовища хтось жорстоко познущався з кота. Люди просять правоохоронців та місцеву владу вжити відповідних заходів. Лоб у лоб. У ДТП на автодорозі Львів-Луцьк загинув волинянин. Легковий ГАЗ виїхав на смугу зустрічного руху. Водій Волги, 63-річний житель Волинської області, загинув на місці. Нині правоохоронці встановлюють всі обставини події. Ще одна летальна аварія сталася у селі Датень на Ратнівщині. Водій «Фольксвагена» виїхав на узбіччя та на смерть збив 85-річну жінку. З'ясували, що він був п'яним. А в селі Нові Березичі на Любешівщині під колеса авто потрапила 70-річна пенсіонерка, яка переходила в дорогу в невстановленому місці. Її з травмами госпіталізували. Наступного дня у лікарні жінка померла. Затримали втікача. На Волині знайшли Сергія Портнікова, який місяць тому втік з Луцького міськрайонного суду. Затримали чоловіка на околиці Любешова, поблизу лісового масиву. Відомо, що протягом цього часу він переховувався в різних місцях. Нагадаємо, зловмисник підозрюється у викраденні людини, розбої, зґвалтуванні та інших злочинах. 13 вересня йому обрали запобіжний захід, однак чоловік покинув приміщення суду. А в центрі Луцька водійка на Форді не поділила дорогу з тролейбусом і отримала протоколи від патрульних. Тож на кермувальницю склали адмінматеріали за порушення правил дорожнього руху. Рішення у цій справі прийматиме суд. 80 годин громадських робіт. У Луцьку покарали молодика, що вкрав електросамокат з сервісу шерінгу. 22 серпня чоловік поцупив електросамокат з вулиці обласного центру та відвіз його до себе в гараж. Зловмисника вдалося оперативно затримати. У нього віднайшли болти та пластик від транспортного засобу. У суді зловмисник свою вину визнав і попросив суворо не карати. Проте понести відповідальність йому все ж доведеться. Боротьба з чорними лісорубами. З початку року на Волині розпочали 145 кримінальних проваджень про злочини, вчинені лісокрадами та посадовцями, які наживалися на незаконних схемах, вирубуючи волинські ліси. Про це повідомляють в прокуратурі області. Зазначають, що в ході досудового розслідування вилучено понад 2000 кубометрів незаконно вирубаної деревини, що в 10-ро більше, ніж за весь минулий рік. У цих провадженнях також встановлено збитків на загальну суму майже 6 мільйонів гривень. Зброя, бурштин, наркотики. В мережі 33-річного ківерчанина знайшли автомат Калашникова, набої та мисливську рушницю. Санкціоновані обшуки відбувалися в рамках досудового розслідування крадіжки в особливо великих розмірах. Окрім цього, в сараї виявили півкілограма бурштину та близько 200 грамів коноплі. Відомості за цим фактом внесли до ЄРДР за низкою статей. У Володимирі автівка збила 16-річну дівчину. Ударом її відкинули на Ауді, що рухалася смугою зустрічного руху. Потерпіла отримала черепно-мозкову травму, з'ясували, що водій був тверезий.